Mexican sentiments. They shine for healing. Isn't it on here? Exact idea. Доброї ночі, ви в екзальтації біля мікрофону Arianatics. Сьогодні в нас чилаутний, ембітний, я б навіть сказав, випуск, який я хочу присвятити пам'яті геніального німецького композитора, продюсера, лейбл-менеджера, якого всі ми знаємо під псевдонімом Піт Намлук. Try getting some rest, clearing your head.
Особисто для мене Піт Намлук – це як окремий всесвіт. Це ім'я, яке було у списку тих перших проєктів, завдяки яким я колись відкрив для себе ембієнт музику. Це людина, яка власною активністю створила цілий плацдарм для інших ембієнт музикантів, яких вже сьогодні можна назвати класиками електронної музики. Отож, ми почали із треку від Піта Намлука, який називається «Lost in Passion», релізнутий у 93-му році, і поступово перейшли до треку «Cleaning Your Head».
Намлук, справжнє ім'я якого, до речі, є Петер Кульман, а Намлук – це просто Кульман, прочитане ззаду наперед, народився у 1960 році у Франкфурті на Майні і свою музичну кар'єру розпочав після закінчення Гьоте-інституту, ставши частиною електронного ансамблю під назвою Romantic Warrior. Грали вони тоді музику у стилі New Age і встигли видати три альбоми у 85-му, 86-му та 88-му роках. Але вже через три роки у 91-му перекваліфікувався у техно-діджея під псевдонімом Sequential.
92-му році Піт Намлук видав свій легендарний сингл «True Colors», який складався лише з двох треків, це був вініл. І в тому ж році він засновує свій власний лейбл під назвою «Fax», повна назва якого включає і номер цього факсу, це +49 69 45 04 64. Ось так, знаючи назву лейблу, можна було автоматично дізнатися і номер факсу, за яким можна було легко зв'язатися з Пітом, адже пам'ятаємо, 92-й рік, інтернет в той час тільки-тільки розпочав свій розвиток. Факс задумувався як лейбл для видання музики у стилі хард транс та хардкор, але згодом поміняв своє спрямування на музику у стилі ембієнт та даунтемпо, подарувавши життя величезній кількості релізів. Thank you.
не часто такий ембієнт звучить на FM-радіостанціях, але в екзальтації все можливо. Ми слухаємо трібют мікс, присвячений пам'яті німецького ембієнт-композитора Піту Намлуку, який, на жаль, пішов з життя рік тому, 8 листопада 2012 року, полишивши нам величезну музичну спадщину, а це біля сотні різноманітних релізів, в тому числі у співпраці з іншими відомими музикантами. Ось, наприклад, як цей трек під назвою «Live on Mars» сумісно із російським проєктом «Нові композитори», 98-й рік. Thank you.
Як я вже казав, чимало музики, яка видавалася на факс-лейблі, спочатку була досить танцювальною, це був вініл, але вже тоді під намлук частенько включав на другій стороні платівки 1-2 ambient або даунтемпо треків, таким чином намагаючись розширити кордони звичних танцполів. This is KISS FM. Поділитися деякими числами, аби ви ще більше уявили масштаб тієї роботи, яку за життя зробив Піт Намлук, видавши на своєму лейблі 439 релізів. Крім того, він випустив більше 20 альбомів сумісно із проектом Move D, 11 альбомів разом з Клаусом Шульцем, 10 сумісних альбомів з Білом Ласвелом, 9 альбомів з проектом Tetsuo Inoue, 3 альбоми з техно-архітектором Річі Хоутіном,
два альбоми із проектом «Біосфера». І це, звичайно ж, не вся статистика, і той рідкий випадок, коли кількість не заважає якості. Thank you.
готуємося до останнього треку на сьогодні. Звичайно ж, за одну годину неможливо осягнути всю різнобарвність музики, яку створив Піт нам Лук. Але сьогодні при наявності інтернету жодної проблеми із тим, аби поринути у творчість цього музиканту, немає. Дякую всім, хто сьогодні був з нами на одній ambient хвилі. Прощаюся з вами і наостанок. Сумісна робота Піта нам Лука та Річі Хоутіна. Трек під назвою Lost. Екзальтація. Thank you.
Exactly.